П'ятниця, 14 серпня. На календарі в ефірі програма «Час». Про все найцікавіше за добу дивіться сьогодні у випуску. Капітальний ремонт, роботи тривають. Квартал замість парку – земельні питання. Прем'єра кліпу – творчість під час карантину. Медовий спас – традиції святкування. 71 новий випадок коронавірусу за добу, 34 пацієнти одужали. Протягом минулої доби, 13 серпня, за екстреною медичною допомогою звернулося 318 пацієнтів. З них 34 з ознаками гострої пневмонії та 22 з підозрою на COVID-19. За минулу добу у 71 пацієнта підтверджено коронавірус методом ПЛР. З них 12 – медичні працівники та 3 – дітей. Загалом 6080 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19, із яких 768 – медики та 333 – дітей. До редакції М-студіо звернулася ужгородка Леся Бондаренко. Жінка в розпачі, маючи ділянку, де веде господарство на вулиці Стрільничій, що межує з Шахтинським лісом в Ужгороді, буквально кілька тижнів тому з'ясувала, що наділ поруч у приватній власності вже давно, і скоро вона не зможе дістатися до оселі. Пані Леся звернулася до правозахисника і почали спільно розбиратися, як так сталося, що одна із паркових зон міста, де відпочивають люди, скоро може перетворитися на черговий квартал. Деталі розповіла й нашим журналістам, подробиці залишає за Іриною Ковальчук. Це ужгородка Леся Бондаренко. Більше 20 років ходила стежкою до своєї ділянки, де мають господарство на вулиці Стрільничій, 94А, що на околиці Ужгорода, на межі Шахтинського лісу. Кілька тижнів тому жінці запропонували купити сусідню ділянку, що спонукало задуматися, як буде дістатися додому, коли наділ хтось придбає, забудує і зведе паркан. Ділянки були виділені ще 2016-17 року, але ми про це не знали, тому що на місці це ніяким чином це не було відображено, не було ніяких меж, ніяких міток, що це земля вже чимось відрізняється від основної частини лісу, тобто це виглядало все як завжди. Майже ніхто з нами не погоджував. Варто додати, мова про ділянки в Шахтинському лісі. Це паркова зона, де гуляють і відпочивають ужгородці, набирають воду з джерела і, звісно, не чули, що скоро цією стежкою ходити не зможуть. Добре, вкусно дуже. Ну, через день або через три, буквально 100-150 метрів звідси. Колодязь, по-нашому, так говорять. Перший раз чую. Як вам таке? Ну, як можна от ботанічний сад приватизувати, я не знаю. Може, у наших людей за гроші, мабуть, все можу зробити. Виявляється, раніше ці землі належали Держлісгоспу, а ботанічний сад уже орендував цю територію. Це було здивування, і коли приїхав трактор, коли приїхала мала техніка для того, щоб тут рити і прокладати паркан, тут зібралися люди, тут мешканці, місцеві мешканці викликали поліцію, тут були представники ботанічного саду, представники УЖНУ, університету, представники мерії, земельного відділу, і з'ясувалося, що так, що справді, що в 2016-17 роках людям тут надані були ділянки під забудову. Тобто, якщо побачити, це дубовий ліс. Жінка звернулася по допомогу до правозахисника, почали розбиратись у ситуації. З'ясувалося, що тут, на цьому місці, зареєстроване незавершене будівництво, тобто будівля, якої насправді немає. Ви можете подивитися, тут на 36 квадратних метрів, тут немає жодного квадратика, клаптика, де б не зростали дерева. У 2016 році, виявляється, тут була будівля незавершена, на яку виготовлена технічна документація і під яку виділена ця земельна ділянка. Але тут і комісія була з міськради, і всі бачили, що тут ніякої будівлі немає. Тому виникає питання, як це таке могло трапитися, і правомірність. Під час дії мораторію, який діє з грудня 2015 року, виявляється, мораторій не для всіх, дві земельні ділянки були виділені, вони вільні. Але для того, щоб обійти мораторій, це схема, на земельних ділянках нібито забудована нерухомість, фундамент. Хоча фундамент не є навіть підставою для обходу мораторію. Мораторій передбачає тільки виділення земель, які є під нерухомістю, тобто об'єктом уже сформованим нерухомості, а не якимись там фундаментами чи чимось іншим. В Ужгородській міській раді підтвердили, що земельна комісія по земельним спорам виконкому минулого тижня сюди виїжджала, аби обстежити територію, після надали ряд рекомендацій. Надали рекомендацію земельному відділу звернутися до Держгеокадастру щодо встановлення правомірності оцих виділених земельних ділянок. Потім було звернутися друга рекомендація, якщо не знайдуть між собою консенсу, тобто сторони не домовляться, тоді в судовому порядку
вирішувати оці всі спірні питання. Тобто комісія, я рахую, по-перше, несе рекомендаційний характер і зробила з свого боку все можливе. Тобто комісія не може по земельним спорам скасовувати рішення сесії міської ради чи іншої палати, тільки рекомендувати. Місцеві кажуть, будуть відстоювати позицію, планують звертатись до правоохоронних органів для з'ясування законності виділення земельних ділянок у парковій зоні Ужгорода, адже не так багато залишилося в місті відпочинкових зон. Страшна ДТП на Закарпатті. Водій мотоциклу загинув під колесами вантажівки. Вчора, 13 серпня, о 17:57, поліцейські отримали повідомлення про ДТП із потерпілими на вулиці Гагаріна в місті Іршава. За викликом виїхала слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції. Поліцейські попередньо встановили, що водій вантажного автомобіля «Урал», 44-річний житель села Підгірне, при виїзді з другорядної дороги на головну не надав переваги в русі мотоциклісту. Внаслідок зіткнення транспортних засобів водій мотоциклу, 36-річний мешканець села Загаття, помер на місці події. Водія позашляховика було освідчено. За кермом чоловік перебував тверезий. 12 серпня у селі Рокусове, що на Хущині, сталося ДТП, в якій водій Ford Focus наїхав на припарковане авто марки Audi. Як розповідають правоохоронці, потерпілий викликав на місце поліцію, яка побачила, що винуватець аварії знаходиться у стані алкогольного сп'яніння. Вже у лікарні після медосвідування результат показав аж 5,3 проміла алкоголю. На водія було складено відповідні адмінпротоколи за скоєння ДТП, за керування в стані алкогольного сп'яніння, вилучили водійське посвідчення та відсторонили його від керування. Велике будівництво – це не лише круті об'єкти, дороги, спорткомплекси, мости, амбулаторії тощо. Ми намагаємося втілювати і нові підходи до самого будівництва, написав у Фейсбук Олексій Петров і закликав дорожників ремонтувати шляхи вночі. Цитую. От на що найбільше скаржаться автомобілісти? На те, що в нас звикли ремонтувати дороги у найменш підходящий для цього час – зранку, коли всі їдуть на роботу чи в інші години пік. Звісно, наразі не всюди виходить, але ми намагаємося донести до виконавців робіт, щоб для пришвидшення будівництва і створення якомога менших незручностей для людей проводили активні фази ремонтів у нічний час та у вихідні дні, регулювали потік авто, аби не утворювалися великі корки. Власне, так, як це робилося під час ремонту дороги Мукачево-Івано-Франківськ, Львів у районі села Широке, написав Олексій Петров. В Ужгороді триває капітальний ремонт вулиці Капушанської. На одній із найбільш завантажених транспортних артерій обласного центру будівельники завершують заміну інженерних мереж. Найближчими днями тут розпочнуть асфальтувати дорожнє покриття та облаштовувати тротуари. На вулиці Капушанській в Ужгороді триває капітальний ремонт. Будівельники завершують прокладати тут нові інженерні мережі. Старі водопровідні та каналізаційні труби давно перебували в аварійному стані. За понад 50 років експлуатації усі вони в латках. Часті прориви труб, розриття дорожнього полотна, незручності для містян – усе це залишиться в минулому. Адже роботи на вулиці Капушанській здійснюються комплексно і дуже відповідально. Дійсно, це важка робота, тому що є багато інженерних мереж інших, крім водогону, тому доводиться вручну проходити деякі ділянки дороги, глибину понад 2-2,5 метри залягання труби. Але я бачу, що дотримуються технології, присутній технічний нагляд. Ця компанія, яка виграла тендер, має величезний досвід роботи як у нашому місті, так і в інших містах Західної України. Протяжність нових водопровідної та каналізаційної мереж – 1100 метрів. Їх замінюють на ділянці від вулиці Грушевського до проспекту Свободи. Нові труби – сучасні, довговічні та великого об'єму. Кількість користувачів та навантаження на мережі міського водоканалу постійно зростають, тому усі комунікації мають бути надійними. Роботи проводяться і в вихідні дні, тому що зараз хороша погода, нас сроки піджимають, тому що наступний етап – це асфальтування проїжджої частини і викладка тротуарів по обидві сторони дороги. Усі роботи на вулиці Капушанській планують завершити за кілька тижнів. Проїзд тут стане зручним та безпечним. У міській раді сподіваються, відремонтована вулиця значно розвантажить рух транспорту у місті. На Свалявщині відбулася перша робоча зустріч із приводу розробки стратегії розвитку району. Головні організатори заходу – громадська організація «Центр розвитку Свалявщини» – долучилися і представники Міжнародного центру інновацій та розвитку. На зустріч запросили представників громадськості, людей, яким небайдужа доля краю та району. Учасники засідання обговорили основні ключові сфери для успішності розвитку Свалявщини. Про що йшлося? Деталі в сюжеті. Дипломати, підприємці, юристи, лікарі та представники громадськості Свалявщини зібралися разом за круглим столом на першій робочій зустрічі з розробки стратегії розвитку району. Учасники засідання обговорили ключові елементи стратегії, які б дозволили підвищити рівень економіки краю. Переконані, що об'єднання представників різних сфер діяльності дозволить створити справді успішну громаду.
Основна наша мета – це розробити сьогодні, поставити перші кроки, фундамент, як таковий, стратегії розвитку Свалявщини. Ця стратегія нам потрібна в майбутньому для того, щоб ми мали якусь певну дорожню карту для розвитку нашого регіону. Для того, щоб досягнути цілей, має бути мета. Для мети треба мати стратегію. Як ми будемо її виконувати, з ким ми будемо йти, які є фахівці, підібрати фахових спеціалістів. Учасники засідання кажуть, формуючи цілі та завдання стратегії, потрібно розуміти, які проектні ідеї реалізовуватимуться. Адже стратегія – це статика, а план її реалізації – це динаміка і конкретні кроки. Ми прагнемо збудувати безпечну, комфортну та затишну громаду. Для досягнення цієї мети потрібно залучення всіх мешканців нашого краю, нашої Свалявщини. Я впевнений, що всі присутні тут, наші мешканці та й ті мешканці, які будуть залучені для досягнення цієї мети, зроблять це достойно. Модератором засідання виступила фахівець із високим досвідом, кандидат політологічних наук Ганна Малиганич. Даний захід ініційований громадською платформою «Центр розвитку Свалявщини». Метою зібрання є напрацювання ідей для розвитку громади, зокрема, які б могли лягти в основу стратегії розвитку Сваляви. Представники робочої групи переконані, необхідно підвищувати туристичний потенціал району і таким чином працювати над тим, щоб Свалява отримала статус туристичного центру Закарпаття. Свалявщина завжди була промислова, була туристична. Що вона повністю втратила? Свалява, загугліть, Свалява – це є туристичний центр. Нині учасники робочої групи обговорили так звану місію та стратегічні цілі. А вже за два тижні зберуться повторно для підведення підсумків та презентації стратегії, яка б мала стати дороговказом для майбутньої влади. Правоохоронці викрили Закарпаття на контрабанді сильнодіючих речовин. Встановлено, що закарпатець мав намір перевезти майже 1000 пігулок анаболічного препарату через пункт пропуску Солотвино. У подальшому він планував реалізувати товар на території Європи. При проходженні митного контролю чоловік приховав факт наявності в нього сильнодіючих речовин. Однак при поглибленому огляді в його особистих речах виявили понад 30 блістерів з препаратом. Наразі слідчими управління Служби безпеки України в Закарпатській області встановлюються усі обставини злочину, триває подальше досудове розслідування для з'ясування усіх обставин події. На в'їзді в Закарпаття затримали Volkswagen з нелегалами. У поліції Закарпаття повідомляють, що під час огляду автомобіля Volkswagen Бора правоохоронці виявили 4 іноземців, документи яких були недійсними. Як з'ясували полісмени, сам водій керував автівкою в стані наркотичного сп'яніння. Відтак, на водія було складено адмінматеріали за статтею 130 КУПАП, тобто керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Щодо іноземців, вирішується питання про початок розслідування за статтею 332 Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Іноземцям загрожує депортація. Дві спроби надання неправомірної вигоди припинили вчора прикордонники Мукачівського загону. Хабарем у розмірі 20 євро намагався підкупити прикордонників 32-річний громадянин Румунії. Іноземець мав намір перетнути кордон на виїзд із України в пункті пропуску Лужанка. Щоб не стояти в черзі, чоловік вирішив запропонувати прикордонному наряду хабар. На таку пропозицію румун отримав категоричну відмову. Ще одну спробу надання неправомірної вигоди зафіксували прикордонники Мукачівського загону в пункті пропуску Вилок. Хабар за можливість не перебувати на самоізоляції пропонував 41-річний громадянин Ірландії. Державна допомога, що змінилося. Нещодавно ввійшли в дію нові положення постанови Кабінету міністрів України щодо процедури здійснення державних виплат слабозахищеним верствам населення, матерям-одиначкам та підтримки приватних підприємців у період карантину. Що саме змінилося та хто зможе отримати подібну допомогу на прикладі міста Хуст, розповідає керівник відділу державних виплат управління соціального захисту населення Хустського міськвиконкому Лариса Пацкан. Перш за все було змінено сам підхід до обчислення середньомісячного сукупного доходу для призначення всіх видів державної допомоги. Якщо раніше враховувалося 6 місяців перед місяцем звернення дохід, то тепер буде вже враховуватись 2 квартали, що перейдуть місяцю перед місяцем звернення за призначенням допомоги. У нас внесено зміни в розмір допомоги громадянам, які одержували допомогу на дітей, які знаходяться під опікою або піклуванням. Уже з 1 липня застосовується норма 2,5%
2,5 прожиткові мінімуми на дитину відповідного віку. А якщо дитинка підопічна ще й є з інвалідністю, то для такої дитини вираховується розмір, виходячи з різниці 3,5 прожиткові мінімуми та одержування на дитину різні виплати. Взагалі міняється підхід до призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям. Відтепер встановлено, що для розрахунку цієї допомоги прожитковий мінімум буде враховуватися для працездатних осіб як 25% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, для дітей 130% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і для людей з інвалідністю 100% прожиткового мінімуму для такої категорії населення. Відтепер уже допомога одиноким матерям не буде призначатися, якщо працездатні члени сім'ї, які досягли 18 років станом на початок періоду, за який обчислюється дохід, не працювали, не навчались, не проходили військову службу, не знаходились на обліку в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу і не займались підприємницькою діяльністю. Окрім того, розширено перелік умов, за якими буде припинятися ця допомога, а саме, якщо, наприклад, сім'єю подано недостовірні дані або приховані дані, які вплинули на призначення допомоги або на визначення розміру цієї допомоги, в цьому випадку також допомога буде припинятися. Зміни направлені на те, щоб заохотити сім'ї самим сприяти своєму покращенню матеріального становища, щоб люди спочатку самі шукали джерела для свого матеріального забезпечення, реєструвалися в центрах зайнятості, пошуках роботи або займалися, можливо, підприємницькою діяльністю. І тільки після того, як сім'я вичерпає всі джерела для самозабезпечення, тоді держава пропонує свою допомогу. 10 серпня, у день вшанування Нанківської ікони Божої Матері в селі Нанково, що на Хущині, відбулася важлива подія для православної громади. А саме поруч із цілющим джерелом була освячена нова дерев'яна церква. Детальніше про цю подію у наступному сюжеті. Церква – це символ любові людей до Бога та віри людини в спасіння. Віднедавна в мальовничому селі Нанково з'явився ще один символ любові – ще один храм. На цю подію дуже чекали як місцева православна громада, так і тисячі паломників, які з усього світу їдуть сюди вклонитись Нанківській іконі Божої Матері з вірою та надією на допомогу Небесної Заступниці. Сьогодні нас переповняють велике почуття духовної радості і духовної любові, тому що звершилося те, до чого ми прагнули віками. І ще в далекому 17 столітті, на превеликий жаль, наші предки не прийняли ікону. Зараз так Бог сподобав, що тут побудований храм у честь Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і в честь Нанківської ікони Божої Матері. В день вшанування Нанківської ікони Божої Матері звершив чин освячення престолу та літургію митрополит Хуський та Виноградівський Марк. Сьогоднішня подія, вона особлива, тому що в самому факті, що зараз на істочнику вже стоїть храм, і ми сьогодні освятили цей храм, освятили Святий Престол, з цього часу почнуться регулярні богослуження, праздничні і воскресні дні. Ну і для нас, для Закарпаття, це, звісно, подія, яка вселяє в нас надію на те, що ніякі іспитання, які б не прийшли на нашу землю, вони лише будуть нагадувати нам, щоб ми не забувалися, що ми на землі не вічні, а наші взгляди, наші очі повинні бути завжди к Богу, к Його Небесному Царству. І свідченням тому є те, що сьогодні зібралися люди освятити цей храм, помолитися на цьому місці, і вірю, що так воно і буде. А вам желаю помощі Божої і всім нашим землякам, щоб також в такому дусі продовжали жити з пам'яттю про Бога, з молитвенною просьбою до Цариці Небесної і з устремлінням Небесного Царства. З праздником!
Як зауважив владика Марк, це важлива подія як для єпархії, так і для всієї православної громади Закарпаття. Адже храм для кожного населеного пункту – це осередок підтримки, порозуміння та любові до ближніх. 14 серпня християни Східного обряду святкують Медовий Спас. Історія виникнення цього свята була пов'язана передусім із тим, що на спекотний серпень припадав пік епідемій. З метою запобігання хворобам установився звичай здійснювати хресну ходу, освячуючи вулиці і дороги хрестом Господнім, священною реліквією, яку заради цього виносили із царської скарбниці. Цього року у церквах теж молилися за припинення пандемії коронавірусу, також за здоров'я, добробут та мир в Україні. 14 серпня християни Східного обряду святкують Медовий Спас або Маковія. Вже за традицією вірники йдуть до храмів, щоб освятити воду, мед та мак. Воду святились ми, чеснок і мед. Медовий Спас. Поминали всім великомучеників маковійських. Сьогодні святять мак, воду, різні квіти. І це таке літнє свято, коли святиться вода. І вона є рівносильно свячена, так як і зимою, коли святимо водичку. Це для нас свято дуже хороше. Добре, ви посвятили нас. Слава Богу, бо ми були здорові. Дуже велике свято. Медовий Спас – перший з трьох існуючих. Далі йдуть яблучний та горіховий. Однак саме зі святом Маковея пов'язують закінчення літа. Святкується перший Спас, це є Медовий. Другий святкуємо 21 числа, то буде Яблучний Спас. І третього будемо мати 27 числа, то буде третій Спас, називають його Горіховий. Сьогоднішній день практично закінчується літо, іде похолодання, починається роса, не можна купатися. Святи, там є водичка, ну і це такі букетки. Тут є як чебрик, є різні такі квіти, які написані в словнику нашому святому, да? Це ми посвятили. Це такий обережок. На ці дати люди вже мають якісь плоди. І тому освячують. Все в церкві було в народі, в духовному осередку. Завжди своє життя люди освячували. Тобто яблука були, освячували яблука. І все тим освячували своє життя для того, щоб поблагодарити Бога, освятити ці речі і таким самим освятитися. Цього дня в храмах згадують про 7 мучеників Маковеїв. Їх стратили за відмову вклонятися язичницьким богам. Також за традицією на середину церкви виносять хрест, який допомагає позбутися хвороб. В давні часи виносився хрест для того, щоб побороти якісь болізні. Наприклад, була якась мурова язва, і з цим хресним знаменням ходили вокруг городів, і люди укріплялися силою цього креста, і відступала потім болізнь. Сьогодні також у нас, як і тоді, є болізні, і тому в надії того, щоб люди приклоняються до Христа, в надії того, щоб також побороти цю болізнь. Ми молилися сьогодні також в храмі за тим, щоб Господь відібрав цю пандемію. З Маковія починається двотижневий Успенський піст, який закінчується одним з найбільших свят серпня – Успінням Пресвятої Богородиці. Реабілітаційний центр бурих ведмедів Національного природного парку Синевир поповнився 2 новими мешканцями. З транспортуванням сюди бурих ведмедів Балу і Тимоші посприяв голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Цих тварин раніше було вилучено у недобросовісних власників у Запорізькій області. Рішення про передачу клишоногих до реабілітаційного центру ухвалила комісія Державної виконавчої служби Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Спочатку клишоногих привезли до притулку Домажир Львівської області на тимчасовий прихисток. Звідти вже транспортували до Закарпаття. Балу і Тимошу розмістили в окремі клітки, де наразі їх оглядає ветеринар. Після успішної реабілітації вони житимуть у просторому вольєрі площею 12 гектарів, де для тварин створені напіввільні умови. Зараз у реабілітаційному центрі бурих ведмедів мешкає 33 клишоногих. Ексклюзивно для телеканалу М-Студіо презентувала новий кліп українська співачка Маріанна Сухолова. Композиція народилася під час пандемії коронавірусу, а це для творчості був непростий період, адже майже півроку концерти, фестивалі та інші заходи не проводилися. Проте карантин дав поштовх адаптуватися до нових умов. Пані Маріанна освоїла нові навички, навчилася сама записувати, монтувати і обробляти свої пісні. І ось про результат творчого процесу, як то кажуть, із перших вуст. Я так хочу прокричати.
Боже, вільна від душевних ран. Вільна – така назва нового творчого доробку закарпатки Мар'яни Сухолової. Кліп співачка ексклюзивно презентувала глядачам нашого телеканалу. Ніби крик душі, в якій закладено як почуття, якщо ми говоримо про жінку і чоловіка. Так само йдеться там про те, що ми повинні творити добро і пробачати, бути вільним самим перед собою в першу чергу, а для того, щоб бути вільним в душі, потрібно відпустити все те, так, що, можливо, десь там накипіло в людини. І пісня також йде про те, що люди мистецтва несуть в собі світло. І те, що вони випромінюють для людей, це добро, це позитив, неважливо, яка ця пісня, чи лірична, чи динамічного характеру. Люди заряджаються тією енергетикою. Слова пісні Мар'яни Сухолової, а сама композиція створена у співавторстві з композитором Йосипом Вайдою. Запропонував їй самий текст написати, тому що мій текст був на угорській мові. Мушу її похвалити ще із такої точки зору, не тільки як співачка, але дуже талановито і влучно зробила кліп. Наскільки я знаю, це її перша робота. Ну, я би мав сказати, що дуже-дуже цікаво, дуже гарно. Концерти, чимало з яких благодійні, участь у різних конкурсах, фестивалях тощо. Творчий шлях Мар'яни Сухолової довжиною понад чверть століття. Проте під час карантину, коли всі заходи заборонені, останні майже півроку співачка не гаяла часу. Навчилася монтувати відео, я навчилася, облаштувала собі таку студію для репетицій, для власного використання, для власного вдосконалення, студію звукозапису, і я рада тому, що я можу це зробити на сьогоднішній день сама. І результат – нова композиція і кліп. Знімальній групі вдалося зануритися у творчий процес співачки. Репертуар різноманітний. Мар'яна Сухолова не обмежується творчістю. Понад 10 років викладає естрадний спів, аби передати свій досвід молоді та підтримати талановитих закарпатців. Таким повідомленням я завершую випуск. У підсумковій програмі «Тижня. 7 днів» дізнаєтеся про наступне. Сучасний стадіон, спорткомплекс у Тячеві. Змагання парапланеристів «Краса Карпат». Розвиток міста, стан доріг. На цьому ставлю крапку. Для вас працювала Каріна Риган. Бажаю вам хорошого настрою та вдалих вихідних. Залишайтеся із телеканалом М-Студіо.